Найкращі коміки Запоріжжя будуть готувати смачні страви та... У нас є своя пацанська новогодня закуска. Остановіться! Задарувати купу позитиву у новорічний день. Це точно твій автограф? Или це у тебе просто приватбанка? Учасники команди Ліги сміху «Заїнька». Андрій Каляда і Дмитрій Ковальов. У новорічному вінегрет-шоу. Це буде гастрономічний оргазм. 31 грудня о 20:00 на телеканалі ТВ5. Спонсор показу – торгова марка «Козацька ферма».